На телеканалі НТК інформаційний підсумок четверга, 30 листопада, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. Студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Коломийщину відвідала делегація із Харківщини. На сході України продовжують гинути наші хлопці, а на мирній території на це вже майже не зважають. Сергій Митрофанський зустрівся із молоддю Коломийщини. Про це та інше детальніше у випуску. Коломийщину відвідала делегація із Харківщини. Представники органів місцевого самоврядування Харківської області завітали, аби переймати досвід та дізнатись про роботу об'єднаних територіальних громад. Зокрема, відвідали Митаєвецьку ОТГ. Там представництво із Харківщини розповіли про 10 місяців роботи громади. Голова ОТГ Петро Книшук ділився успіхами та досвідом. Окрім цього, гості могли самі побачити, як живе громада, адже побували у багатьох селах об'єднання. У складі делегації з Харківщини майже 15 представників сільських та селищних рад, голови та секретарі, які ще не об'єднались в об'єднані територіальні громади. Здебільшого Прикарпаття вони відвідали вперше, тому одразу помітили відмінності між регіонами. Люди ходять веселі і таке бачення, що більше щасливих людей. Володимир Бреус – голова Близнюківської районної ради. Цей район віддалений від обласного центру Харкова і межує з Донецькою областю. Наразі тамтешні села ще розмірковують, яким чином об'єднуватись і взагалі, чи варто це робити. Тому приїхали на Прикарпаття, аби перейняти досвід у громад, які наважились на такий крок і вже живуть як ОТГ. Краще один раз побачить, чим 100 раз почуть. І за цього ми сюди приїхали. Ми вражені тим, що це можна зробити. І більшість, я особисто, і колеги мої на це подивилися з іншої точки зору. Це все можна зробити, просто необхідно не чекати, не дивитися, просто працювати і робити. Загалом на Харківщині створено 13 об'єднаних територіальних громад. Майже у всіх нещодавно відбулися перші вибори, розповідає Діана Баринова, директор Харківського центру розвитку місцевого самоврядування. То процес іде, і, в принципі, достатньо активно. Громади у нас всі спроможні, великі, 60% більше 10 тисяч і 40% від 6,5 тисяч, тобто маленьких нема громад, намагаємося такі масивні і спроможні створювати громади. Але все-таки є такі, які ще не дуже хочуть, і тому ми досвід наших західних колег намагаємося втілити, бо на Західній Україні процес об'єднання йде швидше. Для Матеєвецької об'єднаної територіальної громади такі візити колег-держслужбовців доволі нова практика, розповідає голова громади Петро Книшук. Однак завжди раді новим людям і обміну досвідом. Ми поділимося з нашими колегами тим невеличким досвідом, яким ми маємо. Ми хочемо показати нашу громаду, ми хочемо показати те, що ми зробили. Ми хочемо нашим гостям продемонструвати те, що децентралізація – це є рух вперед, це дає можливість змінити життя у наших селах. І на сьогоднішній день цим моментом треба скористатися. Я хотів би ще раз наголосити для всіх, що хто об'єднався рік після того, як були перші громади створені, значить, відстав на один рік. Хто після на два роки об'єднався, відстане на два роки. Хто буде в майбутньому об'єднуватися, якщо не буде це робити конструктивно і вчасно, і вміло, то відстане назавжди. Матеєвецька ОТГ – не єдина на Прикарпатті, де побували гості з Харківщини. Напередодні відвідали і Білоберізьку об'єднану територіальну громаду. Ольга Гереджук, Сергій Угрин з Матеєвців для телеканалу НТК. У нас війна. На сході України продовжують гинути наші хлопці, а на мирній території на це вже майже не зважають. Там сніг, мороз і відчай в очах військових. І з такими враженнями з передової повернулися волонтери, військовий капелан Василь Довганюк і медик Олександр Гуцуляк. Цей молодий хлопець, наш земляк, захищає Україну. До позицій ворога 800 метрів, але він каже, назад ні кроку. Вони хочуть ввести війська, щоб за допомогою цієї всієї заврушки знову попробувати, як так само, як в 2014 году, зробити прорив. Місцевого населення небагато, але більшість, можна сказати, меншість ставляться до нас добре, дійсно, як до своїх захисників до українських солдатів. Зараз, коли випав сніг, в землянках не дуже тепло. Морози і так далі, але за допомогою волонтерів, які нам
допомагають, які нас забезпечують всім необхідним. Ми можемо нести службу. На передовій вони вже як свої. Їх знають ледь не на кожному блокпосту. Військовий капелан Василь Довганюк та медик екстреної допомоги Сотенії, афганець Олександр Гуцуляк, на схід їздять дуже часто. Завдяки небайдужим людям збирають усе необхідне і везуть нашим захисникам. Були на сході України, відвідували нашу 10-ту бригаду. І в 10-й бригаді є різні батальйони, і також батальйон Кульчицького. І несподівано нас там застала дуже велика зима. Так що майже по коліна було снігу, і мороз, і холодно. Сторона Попасної і інші сторони були так само близько біля Світлодарської дуги, там, де загинули якраз у той час наших четверо бійців. І скажу одне, що це, що ми поїхали, це дякуючи Богу, що маємо ще таких волонтерів, тих людей, які готові допомогти. Тому що там в дійсності війна. Ми чули, як стріляли з танків, ми постійно ризикували. Ми веземо з собою дуже багато необхідних речей. Рахуйте, що той самий генератор, бензопили, сокири, бо того немає, шкарпетки, бо дуже багато нам передають кави з Італії, також вітамінів для бійців чи з Польщі. І я дуже був розчарований тим, що я побачив. Побачив тих хлопців, побачив їхній такий, знаєте, сум, побачив в очах біль. Тому що багато кажуть, що ось вони мають контракти. Які контракти? Вони прийшли туди і просто їх кинули в саме пекло. Дорога була важкою, далася в знаки погана погода, але справжніх волонтерів це не лякає. Їхня мета – привезти нашим захисникам не лише необхідні речі, а й частинку душевного тепла. Там, кажуть, бракує найнеобхіднішого, а хлопці втомлені від війни, але позиції здавати не збираються. Коли хлопчина Володя прийшов до нас погрітися, він 2 години відстояв на секреті, прийшов погрітися, в мені очі кинулося, в чим він був взутий. Він був взутий прямо у літніх кросовках. На моє запитання, чому ти так одітий, він сказав, що він має берце, вони мають, але вони мають все в одному екземплярі. На позиціях у їхніх землянках немає навіть обігріву, немає буржуйок. Ну, слава Богу, дякуючи капелану з області, ми привезли ці буржуйки їм, вони вже собі їх встановлять. І також згадую собі зразу початок війни, літо 15-го року, коли у нас йшла велика реклама залізобетонних споруджень спеціально для передової, де мали ці так звані кімнати вже з утепленням, з ліжками, з тапчанами, з столами, які мали бути вивезені на блокпости, вивезені на передову, вивезені на позиції і закопані там, щоб наші хлопці мали де жити, в чому хоча б жити, переночувати і погрітися. Ні одного, скільки ми їздимо з капеланом Василем практично по передовій, я ні разу не бачив ні одної такої залізобетонної кімнати. А також ще одна історія, яка мене дійсно вразила як медика, коли ми зустрілися з жінкою-медиком, я буду її називати Рітою, яка дійсно прийшла горнило цієї війни. Вона була в Донецьку прямо проживала, була медиком. Можна сказати, що вона сприймила це, що було окуповано територію, все. Але те, що вона потім пережила, де на її очах вбили її сина, потім її насилували, буквально десь 2-3 неділі її насилували, потім її викинули на блокпосту, де вже наші хлопці з ДРГ її підібрали і забрали на свою територію. Тепер вона начмет в одній з частин. Також військовий капелан Василь Довганюк зі Сходу привіз приємний подарунок для телерадіокомпанії НТК. Подяку від військово-цивільної адміністрації Мар'їнки. За вашу відданість, за вашу працю, за ваше правдиве висвітлення цих всіх таких подій, що на Сході. І взагалі ви працюєте для народу. Тому вам керівник військової адміністрації дає низький уклін за вашу натхнену самовіддану працю. І хай Господь старицею віддячить за ваше розуміння, підтримку і за ту частинку душі, подаровану нашим мешканцям, за вашу любов до України. А тим часом на Сході триває війна, а хлопці мріють про мир. Хочемо побажати миру, щоб це все поскоріше закінчилось і щоб наші маленькі діти, особливо хлопці, які підростають, щоб вони брали з нас приклад.
і щоб вони виросли такими ж солдатами, і щоб захищали свою батьківщину і свою рідну землю. Сергій Митрофанський зустрівся із молоддю Коломийщини як заступник міністра молоді та спорту України і голова Всеукраїнської громадської організації «Батьківщина молода» приїхав, щоб дізнатися про проблеми молоді, а також спробувати разом їх вирішувати. Сергій Митрофанський зустрівся із студентами політехнічного коледжу та учнями П'ядицької школи. У студентів політехнічного коледжу незвична пара – лектор, екс-заступник міністра молоді та спорту України Сергій Митрофанський. Комента моя проста – це просто спілкування з молоді. Хочеться поговорити на тему, власне кажучи, ролі та значення сучасної молоді на нашій політичній мапі країни. Тенденції, на жаль, загрозливі в Україні, і за останніми соціологічними даними, більше половини молодих людей мають чіткі наміри виїхати з країни. І на практиці ми бачимо, що приблизно 300 тисяч молодих людей щороку виїжджає з країни. І тому разом із молоддю хочеться шукати пошуки, з яким чином все ж таки можна створити в країні гідні умови для того, щоб молода людина бачила своє майбутнє не за межами країни, а все ж таки на батьківщині. Сергій Митрофанський, голова Всеукраїнської громадської організації «Батьківщина молода», каже, не приїхав із політичними гаслами чи закликами, а просто хоче почути проблеми молоді. Каже, соціальні негаразди – це найперше, що турбує сучасну молодь. Перша, ну всіх, звісно, на устах – це де ми будемо жити, як ми маємо жити. Друге – це де нам працювати після закінчення навчального закладу. Ну і третя проблема є не такою соціальною, але гостро студенти і молодь піднімає. Це все ж таки можливість самореалізуватися в країні. Гостро стоїть питання тих молодих людей, які мають якісь проекти, які мають якісь власні бачення, які хочуть розвізувати себе навіть в громадській сфері, не тільки в бізнес-сфері. Мало в державі інструментів для підтримки саме такої талановитої молоді. І це питання також молодь піднімає. Організатори зустрічі кажуть, пропонують студентам та учням шкіл не лише озвучувати свої проблеми, а й долучатися до їх вирішення. Ну, до громадського життя ми хочемо залучити, зрештою, через нашу організацію «Батьківщина молода». У нас є система, так би мовити, таких політичних ліфтів, де молода людина, що при своїй активній життєвій позиції, при своїх талантах, вона може балотуватися від нашої організації і в місцеві органи самоврядування, і, одним словом, займатися активним суспільним життям. Екс-заступник міністра Сергій Митрофанський поспілкувався не лише студентами Коломийського політехнічного коледжу, а й з учнями П'ядицької школи. Світло тихе. У музеї писанкового розпису відбулося відкриття виставки живопису Івани Крип'якевич «Демидь зі Львова». На виставці презентовано 5 об'ємних полотен, які є своєрідним споменом, свідченням про видатних українців, поетів, художників, музикантів, священників, Героїв Небесної Сотні та воїнів, серед яких і ті, хто й сьогодні гине на війні. Іванна Демид Крип'якевич – донька відомої львівської мисткині-дисидентки Лесі Крип'якевич. Пригадує, змалку їхнього селя стала місцем зустрічі художників, письменників, музикантів, які не хотіли підкорюватись радянській системі. Саме тоді і сформувався світогляд, і вибір творчої професії був очевидним, пригадує пані Іванна. Згодом у юні роки зацікавилась темою пошуку та пізнання Бога, що привело її в іконопис – вид сакрального мистецтва. Працювала мисткиня над створенням іконостасів, розписувала кілька каплиць. Однак до Коломиї приїхала не з класичними канонічними іконами, а з серією полотен, які є своєрідним споменом свідченням про видатних українців – поетів, художників, музикантів, священиків, героїв Небесної Сотні та воїнів, серед яких і ті, хто і нині гине на війні. Наші, скажімо, померлі нас не покидають, вони нікуди не діваються. Вони стають такою, скажімо, світлою армією чи світлим військом, які, коли їх кликати чи просити, вони допомагають, без сумніву. Ось. І мені хотілося показати цю перемогу світла. Кожен живописний твір супроводжують підписи, що слугують інформаційним тлом і спонукають до глибшого пізнання авторської ідеї. Також ці імена винесені окремо на картонні дошки для того, аби змусити людей поцікавитись життям і діяльністю цих постатей та зрозуміти, чому саме ці прізвища вписані на живописні полотна, пояснює художниця. Це є, скажімо, знані і дуже часто забуті постаті української культури, яких я хотіла прикликати до перебування між нами. Вони ніби проступають зі стін, вони хочуть бути, вони хочуть нам допомогти, і вони реально нам допомагають. Якщо ми будемо більше трошки про них знати, ми зможемо утвердитися тоді як нація, як українці, як, скажімо, носії світла.
Ці роботи важко назвати іконами навіть самій авторці, адже вони зовсім не канонічні. Радше схожі на старовинні фрески чи стінопис. Існує ікона Страшного суду, де показано, як народи йдуть до Господа, і кожний народ веде якийсь ангел. І моя задумка була також показати такі групи, які провадить ангел до світла. Тобто сказати, що це є ікона, я не знаю. Це є, ну, воно схоже на фрески трохи, бо воно схоже на стінопис. От, зроблено в дуже обмеженій палітрі. І якщо є у глядача відчуття, що це ікона, мені приємно. Назва виставки символічно, співзвучна з молитвою, пояснює Іванна Демит. Світло тихі – це є молитва, яка співається в суботу на вечірній. Тобто Христос є тихим світлом, не яскравим, не прожектором, ось, а таким тихим перебуванням, скажімо, тихою присутністю серед нас. Над створенням робіт художниця працювала близько півтора року. Презентували проєкт у Львові. Також знайомі з експозицією у Харкові та Києві. Нещодавно роботи експонувались у Відні. А впродовж наступного місяця коломияни зможуть ознайомитись з експозицією у виставковій залі музею писанкового розпису. Виставка, яка є своєрідним свідченням, спомином про наших великих українців, які стали мучениками ще на землі у боротьбі за незалежність, за рідну мову, за право бути українцями. Кілька років тому у Національному музеї Гуцульщини та Покуття голова сімейства Демидів, священик Михайло Демид, презентував книгу «Каміння Майдану», яку написав у співавторстві з дочкою Клементією. Він каже, виставка робіт дружини – окремий проект, однак її та книгу можна сприймати як цілісний предмет. Очевидно, це все є частиною одного змагання до гідності, до свободи українського народу. Ми пережили революцію духу, революцію гідності для того, щоб не боятися йти вперед, не боятися ставити запитання, не боятися знаходити навіть важкі відповіді і тоді на цій основі вирішувати, яким народом ми будемо у 22 столітті. Доповнюють виставку світлини про події Революції Гідності, зафіксовані донькою Івани Демит Клементією, яка перебувала у найбурхливіші дні на Майдані. Ольга Гериджук, Андрій Флоря, події НТК. Нашої допомоги потребує 67-річна коломиянка Ганна Юріївна Дмитерчук. Пенсіонерка втрачає зір через пухлину на оці. Якщо вчасно не зробити операцію, жінка може повністю осліпнути. Хірургічне втручання робитимуть у німецькій клініці. Вартість операції – 5200 євро. Із власних заощаджень та за допомогою рідних і друзів за два роки вдалося зібрати майже всю суму. Не вистачає лише 500 євро. Ганна Юріївна дуже соромиться просити людей, але іншого шляху немає. Два роки тому я була в Одесі на операції, яку мені зробили два рази невдачно, і я не бачу на одне око. А на другому оці зробила набрік пухлина, але її треба удалити. І не вистачає мені коштів, які їхати в Германію на операцію. Зібрала, а 500 євро не вистачає. І у мене дві подружки в Італії, які мені багато допомогли. І сама збирала пенсії за ці два роки. Просто в мене я хворію головою, головним мозком, і це від мозку, від голови, пухлина така. Я ще два місяці тому 20% бачила, а сьогодні вже 0,4. То мені чим скоріше, тим. То маєш гроші, їдь. Вже бить час, вже домовлено, все, є місце, є адреса, тільки гроші і вже їхати. І за тиждень є результат, надіюсь. Я прошу допомоги, просто мені стидно просити таких самих, як я. Немає іншого виходу, то я прошу, хто може, щоб допоміг мені, що міг його. Коломийські медики гратимуть у настільний теніс. Турнір відбудеться у місцевому обласному госпіталі. Організатори просять медпрацівників завчасно попередити про свою участь. Про деталі турніру та умови участі розповість головний лікар Коломийської центральної районної лікарні Петро Лесів. Цей турнір буде проходити 6 грудня о 12-й годині у приміщенні
актового залу обласного госпіталю ветеранів війни. Уже почали подавати заявки, запрошуємо усіх бажаючих. Можуть приймати участь і лікарі, і медичні сестри, і фельдшера, і інші працівники, які працюють у лікувальних закладах. З заявками приймально до головного лікаря обласного госпіталю ветеранів війни. Це наближить і зблизить працівників колективів усіх лікувальних закладів. До нас приєдналися багато, і спонсори приєдналися, і саме основне, що Федерація настільного тенісу міста Коломиї, спорт – це є здоров'я. Цим хочемо показати приклад і всім іншим людям, щоб вони долучалися до спорту, тому що фізичне навантаження, фізичні вправи, вони закріплюють і здоров'я, і піднімають моральний дух. Його сади ріснітимуть врожаями. У суботу, 2 грудня, у Коломиї презентуватимуть книгу про Михайла Вишванюка. Упорядник видання – заслужена журналістка України Тамара Леб'юк. Захід відбудеться у музеї писанкового розпису. Початок об 11 годині. Першого 3 грудня у Коломиї відбудеться музичний фестиваль імені Анатолія Косанатольського. Урочисте відкриття в п'ятницю о 17 годині в Народному домі. Гратиме симфонічний оркестр Івано-Франківської обласної філармонії. Детальніше із програмою фестивалю можете ознайомитися на нашому сайті ntktv.ua. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.